我。Не надо, Зара, сика не кричи так. А что это? А сюда? А сюда? Все? Ух ты, ты классно придумал, тримайся мічно. И а ты клево придумал, знаешь? Так вот ехать. Дуже прикольно. Олег. А я не тебя фотографую. Бач? Снизу квіточки. Травичка гарна. Багато набери, багато, і будемо робити пас. Бач, а ти може, тому після ти захотів, що ти змерз? Може таке бути? Ні, не можу. Ти чіпаєш ручками холодний пісок. Я от, наприклад, не можу. Я, наприклад, не чіпаю, і мені все рівно холодно. Так не може бути. А як може бути? Хто змерзає, той зробив після ти хоче. Ти що, не знав? Я не маю такого.